друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Шевченківський районний суд Києва обрав запобіжний захід одному із засновників компанії «Київгума». Він перебуватиме під вартою протягом 60 днів без права внесення застави. Залужний заборонив суддям дозволяти захистам вносити застави. За от таких одозрадників облава на колаборантів почалася. Генерал відкрив передано вбитим СБУшником папочку. Місця мало буде всім. За даними джерел «Обоз.ua», йдеться про одного з засновників і бенефіціарів компанії Антона Кравця. Сьогодні Шевченківський районний суд міста Києва обрав запобіжний захід одному із засновників компанії «Київгума». Тримання під вартою протягом 60 днів без права внесення застави, йдеться у повідомленні прес-служби. Напередодні стало відомо, що СБУ викрила «Київгуму» на постачанні товарів медичного призначення до Росії. Правоохоронці зібрали вагому і масштабну доказову базу, яка підтверджує, що підприємство продовжило вести бізнес з державою-агресором після початку повномасштабного вторгнення. Зазначається, що протягом 2022-2023 років компанія приправила до РФ партії тактичних джгутів та бинтів власного виробництва на загальну суму на понад 40 мільйонів гривень. Українські товари потрапляли до військових шпиталів росіян на тимчасово окупованих територіях та в індивідуальні аптечки окупантів. В ході санкціонованих обшуків СБУ здобула нові офіційні документи та листування, які підтверджують незаконну діяльність фігурантів. Наразі досудове розслідування за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора триває. Водночас 5 січня генеральний директор і співвласник Андрія Острогруда у Фейсбук відкинув претензії СБУ щодо пособництва державі-терористу на підозри про те, що вітчизняний виробник під час повномасштабної війни постачав у Росію засоби тактичної медицини на більш як 40 мільйонів гривень. Він заявив, що компанія має всі докази і аргументи, що це не так. Бізнесмен підтвердив, що від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну вказані іноземні фірми отримали від ТОВ «Київгума» товарів на суму близько 1 мільйон євро. Однак запевнив, що там не було засобів тактичної медицини. Також в СБУ повідомили про затримання у Полтаві чергового колаборанта й агента служби зовнішньої розвідки РФ. Зрадник, який називав себе політологом, підготував десятки замовних статей для російських видань з метою проведення інформаційних диверсій проти України. Також у Києві СБУ затримала власника агрохолдингу, який постачає продукти харчування для окупантів на лівобережжі Херсонщини. Крім того, зловмисник перерахував кошти у Госфонд СВО. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!